Що тут сталося, не можуть збагнути навіть правоохоронці. Про обставини ДТП можуть розповісти, хіба що пошкодження на машинах. Адже і водіїв, і їхніх пасажирів забрала швидка. Людей реанімували просто на дорозі. На жаль, врятувати не вдалося найменшого учасника аварії. Немовля із цієї автівки померло на місці. 5 потрощених машин, 7 постраждалих. Як таке могло статися у світлу пору доби на сухій дорозі, зрозуміти складно, а розповісти нікому. Ми вже приїхали, вже половину людей позабирали. Всі, хто був тяжелий, всіх забрали вже скоро. Аварія сталася близько 8 ранку на Столичному шосе. Це наразі єдине, що точно відомо слідству. Наразі поки не повідомляємо, бо експерти зараз визначають, скажуть, що там як. За попередньою версією, пасажирський мікроавтобус на чималій швидкості з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де лоб у лоб зіткнувся з вантажним бусом. Перший від удару розвернуло впоперек дороги, йому в бік врізалася Тойота. В той самій битій машині водій рядом лежав, а пасажирка і двоє дітей там було. Один дитина, він маленький, скончався. Старшого оказали допомогу, не знаю в якому стані, і маму вивезли. І водителя. І водитель, та машина, не знаю, яка за ней, бачить, що перебінтували йому голову. А я займався спасенням з Форда Транзита. Валерій – ще один учасник ДТП. Чоловік на диво відбувся переляком. Він їхав за вантажним мікроавтобусом. Там були двоє його колег. Яка з аварійних машин його зачепила і гадки немає, пояснити, що сталося, не може. Я не знаю, чесно. Вона мчалась на мене в диму, і це долі секунд, щоб зрозуміти, зобразити, яка машина, я нічого взагалі не зрозумів. Ми вдвоєм пристегнуті, подушки сработали, у нас все добре. Ми потім єлі вийшли, тому що двір заклинило. Вантажний мікроавтобус після удару відкинуло в кювет. Туди ж вилетіла ще одна машина, яка намагалася уникнути зіткнення із уже потрощеними. Її водій уцілів. Я не буду давати коментарі. Усіх потерпілих медики швидкої забрали до лікарні. Це 6 дорослих і 2-річна дитина. Травми кінцівок, черепно-мозкові травми, перелом кісток обличчя, кінцівок. Є пацієнтка з переломом грудини, з вивихами кінцівок. Достатньо серйозні пацієнти. 3 чоловіки, 3 жінки, всі госпіталізовані. Зараз виконується оперативне втручання одного з пацієнтів. В нього множинні переломи кісток. У поліції відкрили кримінальне провадження і намагаються з'ясувати обставини страшної ДТП. Судячи із залізного місива на місці пригоди, очевидним є перевищення швидкості одразу кількома учасниками дорожнього руху. Напевно, жоден з них і не припускав, що це скінчиться гибеллю немовляти.